В ефірі телеканалу ЮА «Закарпаття новини». В студії працює Марія Лукей. Доброго ранку. Борщівник продовжують косити на схилах річки Уж. 6 червня його скошували на Ботанічній набережній. Про це повідомила начальниця управління житлово-комунального господарства Ужгородської міської ради Олександра Турянчик. За її словами, борщівник на набережних міста косять вже вдруге. Наші ухили річки Уж в межах набережної Православної, Київської, Слов'янської, Студентської, Незалежності, Ботанічної заплановано провести викошення 8 разів за літній період. Тобто це, якщо рівномірно, це по 2 рази на місяць, це планові викошення будуть проводитися. Оскільки наші погодні умови зараз сприяють росту борщівника, зокрема, то по мірі його росту ми здійснюємо викошення. Найбільш небезпечний борщівник під час цвітіння, воно відбувається у червні-липні. Про це сказала лікар-методист обласного центру здоров'я Людмила Ганич. За її словами, при виникненні опіків, піднятті температури та пошкодженні очей потрібно звертатися до лікаря. Вже так сталося, що доторкнулася людина до опіка, верніше, отримала цей опік, то потрібно зробити наступне. В першу чергу, якщо є вода, швидко промити місце опіку і як можна скоріше закрити від сонця, особливо коли це сонячна погода, просто закрити, щоб туди не попадало сонячне світло. За звання «Кращий пожежник-рятувальник області» змагалися 6 червня підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій з 13 районів Закарпаття. Обласні змагання відбувалися в Ужгороді. Переможці представлятимуть область на всеукраїнських змаганнях. Більше в сюжеті Руслани Гостюк. Іван Куруць не вперше змагається з колегами на вправність. Минулого року рятувальник з Іршави посів друге місце в обласних змаганнях. Серед завдань, які виконував сьогодні, долав перешкодити, доставляв потерпілого. Якщо чесно, найважче в цьому було зосередоточитися, зібратися. А так, найтяжче – це потерпілого, мені здається. Це було найтяжче. Тому що вже на останніх силах, то вже останнє вже змагання і воно дуже важко вже зібратися з силами, кислороду не вистачає. Йосип Яцько служить у ЧОПі. Розповідає, готувався до змагань разом із командою близько місяця. Відпрацьовували навики під час роботи. На кожній зміні, там по годині, по дві, коли як вийшло. Хто мав кращі результати, заміряли на секундомер і так попали сюди. Найлегше – то ця кувалда, а найтяжко – то тягнути потерпілого. Кращого пожежника-рятувальника визначають у два етапи. Про це сказав секретар змагань Степан Личига. Перший – це індивідуальні змагання. У кожній команді по 4 рятувальника. Вони беруть участь в індивідуальних забігах. Так визначають кращого серед них. Другий етап – командні змагання. Команда з 4 чоловік біжить і визначається краща команда області. В результаті змагань буде відібрано кращих пожежних рятувальників, які будуть у складі збірної команди області представляти нас на всеукраїнському рівні в даних змаганнях. За словами Степана Личиги, перше місце серед індивідуального забігу зайняв Михайло Костак з Іршави, друге – Василь Красилинець з ЧОПа, третє – Михайло Чохняй з Хуста. У командному забігу перше місце здобула пожежно-рятувальна частина з Іршави, друга – з Хуста, третя – пожежно-рятувальна частина з Тячева. Всеукраїнські змагання рятувальників відбудуться в серпні-вересні цього року. Такими були новини на цей час. Далі в ефірі «Ранок на тисі».